Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про трудові права. В нашій студії регіональна координаторка громадської організації «Асоціація громадських радників України» Марина Редченко. Марина Редченко – регіональна координаторка громадської організації «Асоціація громадських радників України», менеджерка освітніх проєктів, громадська діячка. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю політологія. Тренерка проєкту «Правопросвіта для молоді. Знай свої трудові права». Організаторка проєктів «Академія молодіжного лідерства» Новоолександрівської громади «Дніпро Career Hub». Виховує сина. Хобі – біг на свіжому повітрі. Життєве кредо – результат мають тільки ті, хто не боїться помилятися. Марино, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Марино, тож ви маєте навіть значок, на якому написано, що ви є громадською радницею. Що, хто це такі громадські радники? Громадські радники – це вже досить велика і потужна спільнота так званих параюристів. Параюристи – це світова практика, це люди, які допомагають своїм співмешканцям громади отримувати первинну правову допомогу, так звану первинну правову допомогу. В Україні ми, як параюристи, себе позиціонуємо вже протягом 3 років. Нещодавно ми організувалися вже в громадську організацію, яка саме власне асоціація громадських радників, як асоціація громадських радників України. На сьогоднішній день в Україні вже 226 громадських радників і радниць. Ми є в усіх областях України. На жаль, на сьогодні у нас немає представників або представниць в Криму, але, можливо, настане час, коли і в Криму теж будуть наші члени нашої організації, спільноти. Ви кажете, що вже 3 роки ось ці громадські радники, так би мовити, працюють на території всієї України. А яким чином взагалі з'явилась ідея? В інших країнах є також такі собі громадські радники, так, ось ці параюристи? Так, в Україну ця практика прийшла з сусідніх країн, з Америки, з Європи. Зазвичай, ну, знову ж таки, в кожній країні практика параюристів, вона специфічна, вона має свої певні регіональні особливості. Безпосередньо у нас в Україні громадські радники – це ті люди, які живуть в більшості в невеличких громадах, там, де є проблема з доступом до безоплатної правової допомоги, наприклад, або взагалі є проблема з розумінням, що таке власні права, як їх захистити і як відстоювати себе в тих чи інших ситуаціях. І от якраз на допомогу приходять громадські радники і радниці, бо вони в собі несуть певні знання і розуміння про те, з якою проблемою стикається людина. Бо дуже часто буває так, що у людини виникає якесь питання життєве або побутове, і вона не знає просто навіть до кого звертатися. І тут на допомогу приходить громадський радник чи радниця, який може проінформувати і в першу чергу перенаправити. Тобто дати правильний напрямок, до кого звертатися конкретно з тією чи іншою проблемою. Так, хто конкретно ось тут, на цій території, в цій громаді, чи в цьому місті, чи в області, чи, можливо, взагалі на всій території України, хто конкретно, яка служба займається тим чи іншим питанням. Тобто допомагають людям ідентифікувати проблему, яка у них виникнула, і допомагають зробити перші кроки на її вирішення. Марино, а як же ж людям дізнатися, де ця база ось цих помічників, так би мовити, людей, де знайти, наприклад,
в тій чи іншій громаді, як зв'язатись з цим громадським радником чи радницею? Чудове запитання, дуже дякую. Ми буквально нещодавно запустили свій сайт. Він вже працює, вже його можна знайти в пошуковику. Ви вводите в пошуковому, там в Гуглі, наприклад, ви можете ввести громадські радники, і вам видасть пошуковик наш сайт Paralegals Ukrainian. І саме там ви можете знайти перелік всіх громадських радників і радниць, які на сьогодні є в Україні, з їхніми територіальними, з територіальним розміщенням, де в якій громаді вони проживають і працюють. І відповідно там є теж контакти. Також у нас є сторінка в Фейсбуці, вона досить активна, нас можна знайти і в соціальних мережах. Теж звернутися, ми намагаємося максимально реагувати на всі звернення. Знову ж таки, часто стикаємося з тим, що до нас звертаються з проханням вирішити якусь ту чи іншу проблему, але насправді громадські радники частково щось в межах своїх компетенцій, можливо, якихось особистих, можуть вирішувати питання, але насправді наша задача трошечки інша. Ми допомагаємо людям самостійно розібратися з тим питанням, яке в них виникнуло, і допомагаємо їм в першу чергу усвідомити, що відстоювати свої права має кожна людина особисто. В першу чергу, ніхто за тебе не буде відстоювати твої права. Так, ми готові допомагати, ми готові інформувати, ми готові підтримувати в певних питаннях. Ми активно займаємося правопросвітницькою діяльністю. І наша місія, можна сказати, місія громадських радників, параюристів – це якраз збільшувати правову обізнаність населення. Марино, тож ці радники – працюють і надають свої консультації людям безоплатно, так? Я хочу трошечки виправити. Ми не надаємо насправді консультації, тому що ми не є фаховими юристами. Ми інформуємо і перенаправляємо. Тобто ми абсолютно всі волонтери, тобто ми працюємо у кожного, і у кожної є своя основна діяльність. Частина із нас працює в органах місцевого самоврядування, частина із нас – це освітяни, хтось займається підприємництвом, хтось домогосподарки є. Тобто це люди, які мають активну життєву позицію, які так чи інакше взагалі, в принципі, по своєму життю стикаються з тим, що до них приходять люди зі своїми якимись проблемами, зі своїм болем, і вони можуть їм допомогти готові більш широко. Допомагати, да, вони готові допомагати, вони включаються. Є різні напрямки, там особисті напрямки кожного радника і радниці, в чому вони більш сильні. Це і там молодіжна політика, і екологія, і хтось займається там підтримкою малого середнього бізнесу, намагаються якимось чином адаптувати все, що відбувається з підприємництвом. І зараз, в період карантину, до речі, громадські радники і радниці дуже активно включилися в допомогу своїм сусідам, фактично, медикам, якраз в подоланні наслідків ковіду. Зрозуміло. Тобто громадські радники – це не ті, які сидять, ось, так би мовити, поважно в кабінетах і приймають до себе громадян, і їм пояснюють і допомагають щось вирішити, а це ті люди, це ті, напевно, помічники серед людей, які, напевно, завжди на зв'язку. Так, так. Ми не є чиновниками або там представниками якоїсь структури. Ми працюємо, як то кажуть, в полях з живими людьми, і кожна із нас, навіть в громадському транспорті, я знаю історію, коли наші колеги там навіть в громадському транспорті можуть просто стати або десь на вулиці стати свідками якоїсь несправедливості, і зазвичай ми включаємось в якісь такі історії, там, де є несправедливість, там, де є порушення прав людини, там, де є порушення будь-яких прав, і намагаємося в першу чергу самі жити за принципами права і нести це далі тим, хто навколо нас. Може, історію якусь розкажете?
історію втручання громадських радників та насправді ситуацію. Насправді у нас дуже багато історій, дуже багато кейсів, і на нашому сайті ми зараз публікуємо коротенькі історії про те, як взагалі чим ми живемо, що відбувається, історії, якусь конкретну, напевно, важко так виокремити, бо їх дуже багато. У нас 226, і в кожного і в кожної є точно там величезний бекграунд своїх історій. Не хотілося б виокремлювати когось посеред інших. Марино, я знаю, що ви от вчора проводили тренінг для молоді, для учнів старших класів, учнів професійно-технічної освіти, для студентів. Тренінг на тему «Знай свої трудові права». Це правопросвітницький проєкт, і саме у Дніпрі проводили. Розкажіть, що це за навчання і звідки з'явилася ідея саме проведення такої теми тренінгу? Розпочну з самого проєкту, розкажу, і потім розкажу взагалі, звідки виникла ідея. Так, дійсно, ми сьогодні впроваджуємо проєкт, який називається «Знай свої права для молоді». Проєкт ми впроваджуємо за підтримки Міжнародного фонду відродження, і основна його мета – якраз донести важливу інформацію молоді, яка ще не має досвіду працевлаштування, як убезпечити себе від недоброчесних роботодавців, як зберегти навіть своє життя, можливо, і не потрапити в халепу, коли влаштовуєшся на роботу і не стати жертвою якихось експлуатацій і маніпуляцій з боку роботодавців. Як зараз молодь сприймає ось таку інформацію? Наскільки їй цікаво, важливо, саме студенти, чи замислюються вони? Ну, звісно, всі замислюються, що треба працювати, дехто, можливо, вже працює. Насправді, молодь, на сьогоднішній день молодь дуже обізнана. Мене особисто це дуже тішить, і мене тішить те, що молоді люди, вони знають, що треба себе захищати і убезпечувати. Є величезний запит якраз про те, як правильно відстоювати свої права перед роботодавцями. І тренінги проходять по всій Україні, знову ж таки, тому що у нас організація, яка працює в межах всієї України, 26 громад зараз в проєкті по всій Україні. І це і школярі, і старших класів, і студенти вишів, і професійно-технічна освіта. Тобто всі, хто завтра будуть активно працювати, або хто вже дійсно сьогодні працює. Можливо, молодь з вами ділиться якимись проблемами своїми, якимись перепонами, з якими стикаються вони вже зараз? Насправді, багато зараз говорять про виїзд за кордон, про пошук можливостей за кордоном. Це і можливість отримати освіту з подальшим працевлаштуванням. І саме тому, що це питання сьогодні актуальне для України, в перелік пунктів тренінгу ми включили такий дуже важливий момент, як протидія торгівлі людьми. Тому що Україна на сьогодні є однією із передових країн, яка є постачальником трудових мігрантів для Європи. І ми, як організація, яка займається захистом права, ми вирішили, що важливо говорити з молоддю про небезпеки, які є під час виїзду за кордон. Ви навіть говорили про офіційну міжнародну статистику, яка, так би мовити, не позитивна у відношенні України, саме щодо торгівлі людей. Так, є така організація, вона, яка називається Міжнародна організація з міграції, МОМ. Вони проводили аналіз, і починаючи з 1991 року, умовно по сьогоднішній день, майже чверть мільйона громадян України стали жертвами торгівлі людьми. Це насправді дуже велика цифра.
Це неймовірно велика цифра. Напевно, в зрівнянні з європейськими країнами це прям нонсенс якийсь, так? Так, це та цифра, яка, знову ж таки, це цифра, яка офіційна, яку офіційно вдалося ідентифікувати. Да? Тобто ці 260, близько 260 тисяч людей, які є офіційно в статистиці жертв торгівлі людьми, це ті, кого вдалося ідентифікувати як жертву. На жаль, Точної цифри ми не знаємо, тому що велика кількість людей наразі перебуває в стані експлуатації. Це і фізична експлуатація, і сексуальна експлуатація, і експлуатація інтелектуальна в тому числі, і обмеження фізично волі як такої. Це теж, на жаль, в 21-му сторіччі досі існує. Досі трапляються такі ситуації. А що ви розповідаєте молоді? Як себе, так би мовити, вберегти від ось таких страшних ситуацій, саме з протидіяти як торгівлі людьми? В першу чергу ми розказуємо про те, які можуть бути варіанти шахрайства на самому початку, да, коли ми намагаємося знайти посередника, який нам дасть можливість працювати за кордоном, на що важливо звертати увагу. Розкажіть, на що важливо звертати увагу? На що важливо звертати увагу? Ну, в першу чергу важливо звертати увагу на того посередника, з ким ви працюєте. В Україні по закону тільки ліцензовані посередники мають право надавати послуги з працевлаштування за кордон. Ці компанії, ці фірми всі є в переліку на сайті Міністерства соціальної політики. І це перше, що треба зробити. Тобто ви бачите фірму, бачите її назву, бачите її юридичну адресу, ви можете перевірити, чи є вона в реєстрі на сайті Міністерства соцзахисту. Якщо вона є, і якщо в неї діюча ліцензія, то це вже говорить про те, що фірма доброчесна, їй можна довіряти. Потім ми говоримо про якісь такі практичні речі, зокрема про те, що не можна передавати документи свої, та не можна їх залишати якимось там посередникам або там помічникам, які намагаються вам там умовно допомогти з оформленням документів. Це мається на увазі паспорт, закордонний паспорт або так, в першу чергу закордонний паспорт, український паспорт, ідентифікаційний код, да, або ID-картки зараз вже дуже великої кількості населення. Ну, тобто якісь такі превентивні методи, що треба робити на перших кроках, щоб не попасти в халепу. І, по-друге, ми говоримо про те, що якщо, Боже борони, з вами щось відбувається вже там за кордоном, ми розказуємо про те, хто може вам допомогти і як повідомити про те, що з вами відбувається. Тому що одна із проблем – це якраз те, коли люди опиняються вже там за кордоном, вони розуміють, що з ними відбувається щось не те, але вони не знають, куди звертатися і не розуміють. Вони часто навіть бояться, да? Бояться звернутися навіть в те саме консульство, бо вони думають, що їх будуть в першу чергу самих сприймати як злочинців. Угу. То що ж робити, куди звертатися, якщо людина потрапила в таку ситуацію вже за кордоном? Знову ж таки, ми даємо в першу чергу інформацію про те, що перевірити. Да, от буквально вчора ми на тренінгу говорили про те, що перед тим, як ви будете їхати за кордон, подивіться на тому ж сайті Міністерства соціальної політики, подивіться, будь ласка, чи є в тій країні, в яку ви плануєте їхати, консульство українське, або, можливо, представництва дипломатичні. Перевірте, чи робочі телефони в цьому консульстві, да, наскільки вони дієві, ці телефони. Запишіть їх десь, зафіксуйте собі. Потім подивіться, чи є в цій окремій країні, в яку ви їдете, можливо, якісь організації, які займаються в тому числі захистом мігрантів трудових. Зараз, насправді, в Європі, зокрема в Польщі, зараз вже є організації, які створюються безпосередньо нашими мігрантами на захист тих, хто приїжджає в чужу країну і стикається з різними ситуаціями несправедливості, і в тому числі з торгівлею людьми.
ми про всі ці речі ми розказуємо. І ще є один такий дуже важливий момент про те, що коли ви виїжджаєте за кордон, обов'язково хтось має знати, куди ви їдете. Частина тих людей, яких вдалося умовно витягнути з рабства, да, їх почали шукати тільки через те, що вони просто зникли з контакту зі своїми близькими і родичами. І коли близькі люди, ті, кого ви тут залишаєте, родичі, знають, де ви знаходитесь, або хоча б розуміють, куди ви їдете, ваша перша точка, це полегшує в разі небезпеки, це полегшує пошук людини і пришвидшує надання допомоги цій людині. Я думаю, це дуже важливі поради, які має знати, в принципі, кожен, хто починає працювати, особливо працювати за кордоном. Я знаю, що ви на тренінгу розповідали не лише от саме про протидію торгівлі людьми, а також і про різні інші теми, так, доброчесність роботодавців, типові порушення трудового права, дискримінація, складання резюме навіть, так, як сучасним молодим людям радити складати, наприклад, резюме. Розкажу тоді в тему питання, взагалі, з чого з'явився цей проєкт, звідки він народився, сама ідея. Справа в тому, що рік тому, коли розпочався карантин, величезна кількість запитів, які приходили до громадських радників і радниць, вони були пов'язані з порушенням трудового права. Люди почали скаржитися на те, що їх звільняють незаконно, їх відправляють у відпустки за власний рахунок незаконно. Більше того, людей скорочували і звільняли. І ми побачили, що ті люди, які не мають взагалі трудових відносин юридично сформованих з працедавцем, вони взагалі стали, ну, вони просто не захищені повністю. І виникла ідея донести інформацію до людей, до громадян про те, чому важливо юридично оформлювати свої правовідносини з роботодавцем. І в першу чергу ми говоримо якраз про те, що це захист вас в критичній ситуації. Бо коли все добре, ми можемо працювати і не зважати, чи є у нас договір, да, чи немає у нас договору. А як тільки стається якась критична ситуація, одразу виникає питання, а як мені себе захистити? І якраз трудовий договір, або навіть хоча б договір цивільно-правового характеру, вони хоч трошечки, вони захищають, да? Не просто трошечки. Тобто, коли є договір, трудовий договір, то це говорить про те, що держава включиться в критичний момент через законодавчу базу в захист і відстоювання твоїх прав і інтересів як працівника. Зрозуміло. Тож, давайте повернемося до резюме. Що радити, так, як складати резюме саме зараз, в сучасних умовах? Резюме – це така дуже така практична насправді річ, тому що ми з цим стикаємося кожен раз, коли змінюємо роботу, або навіть коли ми на одному підприємстві, да, там просуваємось по кар'єрним сходам просуваємось. Нам треба збирати інформацію про свій трудовий бекграунд, так би мовити. І ще буквально там рік, півтора-два роки тому ми сприймали резюме, що це треба сісти, там щось набрати, якийсь документ або написати. І для багатьох це була проблема. Зараз з часом інформаційних технологій є величезна кількість дуже зручних конструкторів резюме на сайтах, на різноманітних, ну, онлайн, тобто ми прям показуємо, так? Да, ми прям на наших тренінгах показуємо, ділимося цими ресурсами, вони є безкоштовні, є більш професійні там з якимись додатковими платними послугами, але найпростіше можна скористатися конструктором резюме і вкласти туди всю інформацію. Окрім цього, ми розказуємо про те, ділимось досвідом вже практичних HR-ів, да, їхні рекомендації даємо стосовно того, що яким має бути резюме, що воно має бути коротким, лаконічним, що варто писати про свої досягнення, менше використовувати «я»,
а більше говорити про те, що там виконав, організував, що змінилося, впровадив, да, або що змінилося. Тобто більше про якісь такі свої практичні навички і намагатися бути коротким, лаконічним і зрозумілим. Дуже гарні поради. Марино, тож, до речі, одна з тем цього тренінгу – це електронна трудова книжка. Тож, навіть я знаю, що зараз ще використовують звичайні трудові книжки, але вже, так би мовити, переходить дядь на електронні. Розкажіть так трошки, бо в нас вже закінчується час ефіру, але… Електронні книжки, насправді, включили майже в останній момент в тему тренінгу. Чому? Тому що це якраз прям дуже-дуже свіжа, така дуже нова інформація. Основне, що треба на сьогоднішній день знати про те, що вже електронні книжки вже діють. Ви можете або самотужки, якщо у вас є електронна, якщо у вас вже є своя трудова історія, трудова книжка, ви можете на сайті Пенсійного фонду України, ви можете перевірити, чи є вже ваша інформація в базі даних в реєстрі. Ну, тобто це окремий реєстр електронних книжок. Якщо його немає, та якщо вашої електронної книжки там немає в цьому реєстрі, ви можете, в принципі, самотужки завантажити туди дані або звернутися у ваш відділ кадрів чи до HR-відділу. Да? Ну, тобто, хто займається, якщо ви на великому підприємстві працюєте, хто займається оформленням трудових відносин. І друге, що важливо знати, це те, що паперові трудові книжки ще ніхто не відміняв. І якщо вас немає в реєстрі, але у вас збережена паперова трудова книжка, то вона абсолютно чинна. І ви можете навіть мати дубль, да? Тобто у вас буде і паперова трудова книжка, і електронна трудова книжка. Єдине, що в паперову трудову книжку тоді за вашим бажанням будуть заносити дані, якщо у вас там відбувається щось, там зміна посади або щось таке. Тобто вам треба прийти безпосередньо в відділ кадрів, сказати, що поставте ще ось тут в мою паперову теж цю відзнаку. А щодо електронної трудової книжки і паперової, паперові поступово будуть зникати чи ні? Чи вони будуть дублюватися, поки такого немає в законодавстві, що будуть... Поки що немає, про те, що поки що, ну... Це перехідний період, знову ж таки, мені особисто хотілося б, щоб ми відійшли, вже максимально відходили від паперових носіїв і спрощували і собі життя, і системі спрощували оформлення всіх цих документів, довідок і таке інше. Згодна з вами, але, напевно, ще не всі згодні з цим, і тому йде такий поступовий перехід. Так, це добре. Дякую вам, Марино, що ви проводите такий тренінг. Дякую. І пояснюєте молоді дуже важливі речі, такі життєві, які знадобляться. І дякую, що ви прийшли сьогодні і розповіли нам також про теми важливі. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре. Thank you.